Це я, Микита Ілін, вірвався у ваш ефір, тому що не міг пропустити наше сьогоднішнє свято. Сьогодні святкується Всесвітній день КВК. І цього приводу ми записували до нашої студії гумориста. Вітайте, легендарний капітан команди СБУ Володимир Махортов. Привіт. Доброго. Ти не так сказав. Легендарний! Капітан команди СБУ. Так, ось так. Володимир Махортов. Доброго ранку. Сєвєродомчані та і взагалі жителі Донбасу дуже добре пам'ятають вашу команду. З 2011 року, перше ви до нас завітали. 10-го навіть. А взагалі скільки займаєшся гумором? Як почалося? З 7-го класу школи. Перша моя гравова. Це тобі скільки було? Ой, це мені було 14. Це, краще спитай, який це рік був. Ой, рік я навіть навіть... Рік не треба називати. 14. 13 або 14 років. Перейдяглися ми в жіноче плаття. Команда була повністю в жіночому одязі. Це тоді було страшно, смішно. Ну, неправда. От. Ну, і так перемогли ми команду старшу на 2 роки в класі. Ну, з тих пір. Друга гра була в медицинському училищі на рівні області, між медчилища, ну, да, ну, да, великий, трошки більше. Там було дві ролі, обі танцювальні, як, ну, статура така ж була, як і зараз. Танці були дуже смішні. Ну, хоч без плаття вже? В платтях. Ага. Тоді була така тема спіду, і ми танцювали танок антиспід, антипутан. КВК був профнаправлений. Також перше місце і то есть, далі. Ви зрозуміли, що плаття то ваше. На той час так. КВКшники, які багато грають, вони дуже часто густо змінюють чи команди, чи назви команди. Я там пограв, там, мабуть, команди за 3-4. В тебе скільки було команд? Ні, команда одна. Одна СБУ, не було інших команд. Ти, Микита, у нас один такий. У мене змінювалися гравці. За історію ми рахували якось 56 гравців. За весь час зіграли в цій команді. Ти всіх пережив. Так. Коли я грав в Києві, відклик, така була ліга. Зараз у нас нащадок Київської ліги сміху. Практично в повному складі редактура. Плюс нові хлопці там залишилися. Ось. І там, виходить, дали такий приз, що ли, диплом, єдиний взагалі в історії ліги, за вірність клубу. Тобто я був єдиний в команді, я один. А гравці завжди мінялися, було всім, як це так, Вова всі знаємо, а тут якісь дівчата, хлопчата. Тобто була команда, ну, Вова і, так, і компанія. І хтось. Ну, так, найкращий завжди. Склад, можна так сказати? Так, найкращий склад БІС був. Найкращий склад в Сєвєрі, в Сєвєродонецьку грав 3 роки. Це Вероніка Рева, Влад Ларманов, Валдіс, Максим Волочок. І Світлана Клішина. Це найпевніший, найуспішніший склад, який пограв. А чому він найуспішніший, найкращий? І якось так склалося, що не захотілося вже міняти склад, да, як то ми притерлися. І років 6 ми цей склад не міняли. Так склалося. Нараз знайшли друг друга. Я, наскільки знаю, там велика достатня різниця у віці. Не заважало? Да, не заважало. Я спускався до цього віку як хлопця, а ні, не підіймався до мого. Завжди відчуття молодості, як коли общаєшся з такими юнаками, як ви. Ну, хто пам'ятає ваші виступи в місті Сєвєродонецьку, в одному сезоні, здається, ти ще і дочок своїх. Так. Вони зіграли. Приймали участь. І то був фурор, ну, да. Я пам'ятаю. Тому да. Що ми тоді програли. Якби, я першу гру, так, да, першу був фурор, другу вже так воно було якось не нове. Ну, то була, кар'єра завершилася. Діточок моїх, так що моя завершена осталася. А зараз вони як? Ні, вони зараз пішли не по КВКшній лінії. Вони, ну, тут теж по-творчому. Марія малює, добре малює красками. Виставляється в школах, в школі на виставці, буде поступати на графічного дизайнера ландшафту, а друга дочка пішла по фотографії, теж у неї вже є закази, ну, як то українське. Вона фотографує дитячі квести і буде поступати на монтажера ТВ в Карпінках.
підростаюче покоління заберемо собі. У всіх КВКшників є якісь історії з ігор, дуже смішні. Але так, давай так, таку історію, яку можна розповідати, тому що є багато таких, які розповідати не можна. Дуже добре, що ви не спитали, ну, та ти КВЧик по шуті, тому що... О, ні, ну ми ж всі знаємо, що це таке питання. Часто буває, я, допустим, друга моя професія, ну, фельдшер, да? Ти не кажеш, коли я кажу фельдшер, ну-ка полічи, такого не кажуть, да? Вот. Ну, історій багато. Тобто, ну, напевно, що історії, які от, коли граєш, в принципі, да, історії, вони смазуються. Ну, але була така гра, коли шутка придумується прямо на сцені. Оце, напевно, запам'ятовується найбільше. І ми грали в Білій церкві, і раптом побачив справа огнетушитель. І був мені один заход в одну сторону, там я якби ранений топором, іду, кричу: «А, що трапилось? Пожар!» І я прохожу в кулісу, якби все закінчилося, і пожар, я бачу огнетушитель, беру його, і прохожу ще раз з тим топором в спині в другу сторону, нібито тушити. Родилось на місці, ну і зайшла шутка второй раз, найбільше. Ну, а спершого не так посміялися, а другого. Як команда вообще відреагувала на це? Ну це ж було не за планом. Команда очень... Сдерживали улыбки, потому что это был финальный номер, потом песня, и потом, конечно, ржали очень сильно. Зараз КВК, мабуть, чи не на жаль, чи навпаки, це так і має бути з часом, залишається на рівні, ну, ось таких фестивалів, на рівні, ну, максимум області, мені здається, міста. Тому що зараз прийшла Ліга сміху. Як до цього ставишся? Ліга сміху – це інший зовсім проєкт. Він має схожість КВК, напевно, що першим конкурсом. Там багато імпровізації, інше суддійство зовсім. Це... Ну, інший проєкт. КВКшники в нього грають, воно спільне. Це як КВКшники йдуть на стендап або там в Comedy Club якісь. Це дуже непоганий проєкт, але команди, які грають в Лігі сміху, напевно, що в великому КВНі не зможуть грати. А от команда з великого КВНа в Лігі сміху, є примір тому Дніпр, якраз великого КВНа. КВК, Одеські Манси, наприклад. Одеські Манси, так, да, кстати, Зайнька Запоріжжя. Вона грала в першій Вищий український ліги КВН, не в Міку, не в Москві, а от вони в Києві грали Вул. Команда. Угу. Да. Вул, да, Вул не грали. Так, так можливо, а то, що, тому що і гумор, який подається на Лігі сміху, він дуже специфічний і найбільш свободний, вільний, що ли, так сказав би. Тому що в КВК більше рамок, так? Більше, намного рамок, там академічність, все по канонам. Тут, ну, якщо можна казати, в Лігі сміху, вона і не КВК. Хочімо, що творимо, і така, ну, а, цензура. Добре, це, ну, що хочемо, то творимо. А як на тебе, ну, на твою думку, це складніше? Якщо... Це легше набагато. Легше. Набагато. А хоча навпаки, от дивіться, кажуть, що, ну, найскладніший конкурс для всіх КВКшників – це у нас розминка, тобто це імпровізація. Імпровізація в Лізі сміху просто дуже багато, є навіть цілі конкурси. Ну і, в принципі, наскільки я знаю, там і готуються менше часу, і йде підготовку. Те, що там більше імпровізація, це сказується якось? Може, це і є КВК, те, що складніше? Ми не бачили такого, да? Щоб було набагато імпровізації. Бо... Люди, ну, може, десь люди, там на початку 2000-х. Люди, які пишуть гумор, вони занадто імпровізаційні. Якщо в КВК було більше цього, ми могли б зрівнювати, бо в КВК такого немає. Ну, там тільки один конкурс, ну, і якщо воно там з залом, наприклад, да, було питання... Імпровізація дуже смішна. В КВК цього не використовують, ну, тому що такі рамки, кажу ж. А в Лігі сміху це ідея така, імпровізація. З цього, мабуть, вийшло імпровлив-шоу. Дуже гарна програма. Навіть, на мою думку, найліпша, ніж Ліга сміху. От ми трохи підійшли до цього, хотів запитати. Твій найулюбленіший жанр гумору, я так розумію, це імпровізація. Імпровізація на першому місці, це так і є. А в чому сика? Чому імпровізація? Це смішно. І коли гумор рождається мгновенно, ну, то як миттєво, да, в цей час, це неожиданно по-українськи, як... Ну, неожиданно. Так, випадково, так. Випадково, і воно прям в точку. Неочікувано. Воно неочікувано в точку б'є. І коли ти зрозумієш, що це подумає, то сьогодні, то, сейчас, то це
Ну, вражає людину, вражає. А що тут до стендапу? От зараз дуже багато ми бачимо і відкритих мікрофонів, так? Молодь тягнеться більш ну, чомусь до стендапу, тому що ти там виходиш і розповідаєш, ти, ну, те, що тобі подобається. Дуже, дуже позитивно до цього відношусь. Дуже гарний жанр стендап, але теж тоненький. Якщо піде, то піде, якщо ні. Не піде, то вже не піде. Із Києва така команда, не команда, а напрямок стендапу. Називається підпільний стендап. Ну, підпільний тому, що він в клубах ночних і не виходить ніде на телевізійні рамки. На сцену. Але підпільний стендап, в нього в цьому є багато мікрофонів відкритих, і там грають люди зі всієї України. Такого немає ніде. Тобто приїжджають, навіть з Білорусі і Росії є стендапери, всі коміки. Там теж є такий жанр імпровізація посередині програми. Люди пишуть вам питання на мініатюри, і вони показують тут же. Ну, прям придуманий гумор на місці. Стендап – це народна штука. Що було в житті, трохи прикрасив. Ну, як скомороха, вийшов. У дворі сидимо, да, приїхав там, з Карпат, чувак, каже, ой, там було таке, а тут не стендап. І розповідає так. А ж, ну, трохи додав свого, і вийшло, як фантазія грає, так і є. Ну, стендап – дуже позитивний жанр гумору, як на мене. Серед калукашників та лігосмішників, якщо так можна називати, так. Є і актори, і автори, які грають у команді. І якщо, мені здається, автор може бути стендапером, то актор – то дуже важко. Ні, ви, як пишуча команда, з цим стикалися. Да. А взагалі, як ставитися до того, що команди, в командах буває так, що немає взагалі авторів, є тільки актори, вони наймають авторів. До таких команд як? Я ставлюсь негативно, але це там має право на життя. Є команди, коли зовсім не пишучі, а гарні актори. Так було з командою, ну, великою командою, як називається зараз? Кажіть, де грав актор? Нікішин грав там, Сергій, Уїзний город. А. Уїзний город, команда приїхала на Сушинський фестиваль. Це були просто колоритні хлопці. Вони виступали в чорних брюках і в білих рубашках, все. Але Нікішин і Писаренко дуже подобався редакторам. Вони сказали, зібрали хлопців так, якщо ви повністю уходите к нам, ми з вас робимо зірок. І вони дались повністю, це не пишуща команда взагалі. Але якась вона відома стала. Актори, от. І от же яркий примір. Тому, як наприклад, тому я, як моє лічне мнення, то я проти того, щоб команда не писала. Але якщо команда пише, він не пише і гарно грає, то теж має право на життя. А не було думок зібрати ну, знаєш, таку молоду команду і просто над ними як директор бути і возити їх десь? Я так і робив. І як воно? Ну, я так і робив зі своєю командою. Я постійно забирав молодих хлопчат та дівчат, робив з них, що хотів. Не з ними робив, а з них. З них, ага. Не, багато вийшло куди. Перша пташка пішла робити в театр Луганський. Театр кукол, правда, великих ростових, але пішов. Ну, він там грав не куклу, а ладіна танцювальна була. Другий, у мене друга пташка – це Валдіс Романов. Зараз грає в Кімнаті вищої ліги в Маслякова. Ну, багато хтось пішов от по вашій стезі в інших областях, регіонах, хто виступає журналістами. Слідкує за випускниками. Звісно, слідкую. Ну тоді ти, як ніхто, маєш знати, з чого починати. Ось друг, кавикашник, пішов по тій стезі. Та тут всі такі. З чого починати мого каналу? Півканалу кавикашників. 220 вольт, здаю. Кажу, з чого починати молодим? Ти ж як ніхто тепер можеш сказати. Молодим починати з бажання. Якщо є бажання. Я робив в Брянці, коли ще жив на Україні, коли вона була ще на Україні, я там жив, робив школу для юних. І коли в спілкомі це почули, то о, треба масово там заявки. Ні, не треба. Треба тільки ті, хто бажає. Приходять там, в эту школу ми відправляємо, відсилаємо лист, хто хоче, приходить, тільки ті будуть займатися. З 11 шкіл прийшло 5, в початку було 5, потім в итоге 8 шкіл, але то були команди, які хотіли грати. І на нашу лігу, на Брянківську, приїжджали команди з Донецького, Луганського, мене запрошували. Є одна команда з Луганську «Бабкін внук»,
яка виграла в нас Лігу Брямки. Лідер, автор, вектор був Максим Гетьманський. Зараз є автором «Кварталу» 95. І грає за збірну Луганщини в Лігі Сміху. Ну, пощастило парку, трішечки пробився. Дивись, а от як, ну, дивлячись на людину, одразу зрозуміти, буде вона грати, буде вона... Так, це я розумів з першого разу. Яким чином? Що ти бачив? Тому що це я тобі розповідаю таку історію. У мене зараз три команди, 33 чоловіка. У мене треба відсіяти, я тобі чесно кажу. Тому що, ну, багато. Мені. Я покажу тобі сьогодні. Там людей просто, бери, що хочеш робити. То відчуття внутрішнє, так треба. Ну, перше – це відчуття, друге – це практика. Хто ходить на репетиції, хто дає ідеї, хто підганяє всю команду когось. Хто, у кого горять очі. Хто хоче, хто гарять очі, і хто переживає. Я розповім про команду, яка грає в Лігі Сміху зараз. Зараз. Я не можу, я перехожу, коли українською мовою говорю, перехожу на, трохи на польську. Це польська теж не вивчав недавно. Таке. Хлопці, три хлопця, Куран, Дамніцький і... Куран, Дамніцький, третій хто у них? Віня. Віня. Це хлопці, які не щастили в своїх командах. Як тоді горяли очі, бажали грати, але то не збиралися. От Куран і Віня складали від команди збірної двора, яким було пофіг в цілому. Да? А ті ж горіли, от вони і вийшли. Дамніцький зовсім розчарувався, один виступав два роки. Аж в тілік попав. Тобі Адервейдер. Тобі Адервейдер, да. Називалася та команда. Так що це тріо, яке от можна було розпізнати зараз. Ми грали з ними команда «Каліфорнія», де Дамніцький грав, це було... 10-му, мабуть, 11-му році в Білій Церкві. І от вся команда, як от і народне тіло вокруг нього. Він один, а вони... Так, да, вони, мабуть, що є, але таких там і немає. Таке. От ти теж на тому дічо казав, що за бажання, як знайти кашник. Щодо бажання та практики. Якщо раз пробував, дуже важко від того відмовитися потім. Так. Скільки ти програв, виходить, десь років 30, так? Так, ні, 30, ну, хоча... Да. 44 роки мені, да. Ну, майже 30, майже 30. Тут треба відсвяткувати. Ей, сьогодні ювілей. Може і сьогодні, чи ні. А ти зараз живеш у Києві, в тебе своя робота, свій бізнес, так. Сім'я, діти. Повернутися. Ні, останню гру зіграв в 16-му році, це була крапка, ну, не монтуюся я вже з сценою. Так, а може, як, як, ну, організатор, так. Легендарна рок-група, одну гру. Одну гру, знаєш, так. Як одну гру, так. Одну гру, так, сезон ні. Ну, збірна пенсіонерів. Одну гру збірна пенсіонерів проти збірна молодняка, це якщо Влад приїде, якщо Вероніка. Ну, зібрати стару гвардію. Вторую дитину відпустить у плавання, там, ну, таке. Тобто, можливо, ну, все ж таки... Одну-дві гри, да, тягне другий раз. Ну, бажаємо, щоб ми це на камеру сказав, ми виріжемо. Вітаємо тебе ще раз із, ну, можна сказати, професійним святом. З юбилеєм. Друзі, нагадую, з нами був капітан команди КВК СБУ, гуморист, КВКшник Володимир Махорда.